Він особливий тим, що подібних немає, а для громади він приносив би користь, туристична би була ціль цього маєтку, більш може би було для людей робочих місць і взагалі для наступних поколінь наших було би що зберегти і показати людям, туристам. Садибу Лозинських у селі Одріївці Дунаєвецької громади на Хмельниччині Володимир Кузьмінський вирішив взяти під опіку громадської організації, засновником якої він є, аби зберегти і відновити будівлю. Розповідає, будівлю у 1840 році почав будувати пан Лозинський з цегли та черепиці, яку випікали з місцевих залежів глини, залучивши до роботи 180 кріпаків. В 1859 році цей будинок перейшов до його племінника Дмуховського, в якого було 6 дочок. А коли родився в нього син, то він вирішив прибудувати 2 башні до цього будинку. Таки прибудував, ми їх бачимо. За радянських часів у палаці, каже чоловік, була школа, а згодом спортивний табор, який наприкінці 80-х років закрили. Відтоді будівля пустує. Цьогоріч волонтери території навколо садиби прибрали. Нині громадська організація збирає кошти на документацію, щоб взяти пам'ятку архітектури на свій баланс, аби зберегти і реставрувати її. Нам потрібно зібрати 10 тисяч гривень на документи, щоб подати на селищну раду, щоб передали цю територію громадській організації. І потім приступити до відновлення. По-перше, треба його замінити кришу, тому що вона дуже в тяжкому стані. А як воно буде зроблено, хоча б криша, то вже будинок буде збережений точно. Палац Лозинських з 2013 року перебуває на обліку як об'єкт культурної спадщини та має пам'ятко-охоронний статус, розповідає заступник начальника управління культури департаменту Хмельницької облдержадміністрації Валентина Лукашук. Нині вона на балансі селищної ради. Для того, щоб виділили кошти на будь-який із об'єктів культурної спадщини, має бути науково-проектна документація, на відповідно до якої будемо знати вартість цієї реставрації, ну і відповідно треба знати джерела фінансування. Громадська організація може взяти в оренду відповідно цей об'єкт, але фінансування може бути йти як за рахунок приватного партнерства, так і за рахунок коштів місцевих бюджетів. На території площею 6 гектарів, крім палацу, є інші споруди. Каретна вазарня, де зараз клуб, конюшня, в якій за радянських часів була молодша школа, панська криниця. Володимир Кузьмінський каже, це місце нагадує йому дитинство, адже він тут народився, ріс і навчався. Додає, хотів би включити садибу Лозинських до туристичного маршруту. Маліївці в нас знаходяться, якщо ви знаєте, 18 кілометрів. Можна зробити тур одного дня. Тобто, об'єднавши, допустимо, Маліївці, Підлісний Мукарів, Удріївці, також Тинна. Тут недалеко від нас. Якщо все вдасться, каже Володимир, то має чимало планів стосовно садиби. Історико-культурно-реабілітаційний центр був би непоганий, тому що дуже природа гарна, тихо. Можна зробити і хостел, і гостиницю, і, ну, таке, щоб люди приїжджали, віддихали. На території є 2 невеличкі ставка, це все можна організувати. Можна посадити тут виноград, є хороше місце. Ну, тобто, так проводити всякі фестивалі можна тут, концерти різні. От такого плану можна тут, хочеться зробити. Леся Боровець, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Оксана Євтухова. Новини на Суспільному. Хмельниччина.